20 березня 2022 року знищено один літак, чотири БПЛА та дві крилаті ракети. За 25 діб російські окупанти понесли серйозні втрати, як на землі, так і в небі. 96 літаків, 118 вертольотів, десятки безпілотників та крилатих ракет, Уже другу добу спостерігається зниження інтенсивності ворожих нальотів. Здебільшого окупанти за допомогою безпілотників оперативно-тактичного рівня фіксують результати ракетно-бомбових ударів по території України. Саме тому основною здобиччю протиповітряної оборони повітряних сил стали БПЛА, яких на різних напрямках збито 4 одиниці. Крім того, збито один ворожий літак рашистів та дві крилаті ракети. По неземних цілях успішно відпрацювала ударна авіація. Бомбардувальники су 24 М та штурмовики су 25 завдали ракетно-бомбових ударів по скупченню техніки, танкових колонах та живій силі. Слава Україні!